Всім привіт, з вами Каміла Стар, і сьогодні я знімаю влогмес, і сьогодні середа, і я вже запізнююсь на онлайн-урок з англійської мови, залишилось 15 хвилин, і я сьогодні буду знімати кусочки з мого дня, а спочатку давайте ми вмиємося, покушаємо, і поки я це все роблю, ви не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал, а я пішла на уроки. Пока! What time do you get up in the week? What time do you get up in the week? I get up at 7 o'clock. The poster was Misha's dream come true. She found she was nervous as she walked into the room because the band looked like real. Ми тільки що з Каріною гуляли на телефоні трошки, і зараз я хочу попробувати собі щось намалювати на лиці, ось по типу такого. І давайте попробуємо. Дінься, Каріна. Ну, щось таке у мене вийшло. Зараз надінемо шапочку. Так. Все. Ну, я той вже змила, і я намалювала собі ось таке, і мені кажуть, цей получше. Всім привіт ще раз, і я недавно додивилася кіно «Золушка», і зараз я сидю за столом, думаю, чим зайнятися. І оце думаю, може мені зараз почати робити відкритки всім на Новий рік? Як ви думаєте? Я думаю, зараз і почнемо це робити. Зараз підготую бумагу, приберу на столі, і почнемо. В общем, я не вовремя підібрала момент, ми зараз будемо їсти, і потім я вже і почну робити відкритки, мабуть. А использовать я, наверное, буду эти свои кучи наклеек. Тут есть и самодельные, и глазки всякие, пупырчатые, и невыпуклые, и выпуклые. Ось, ось такую крафтовую бумагу, крафтовую визерунки. Ось такая бумага разная. Тут величенький выбор. Вот такую папку с бумагами. Тут есть ось глянцевая бумага, а есть такая обычная, ну, обычная бумага. І буду використовувати такий кольоровий папір для творчості та хобі. Чарівні візерунки називаються. Ось тут багато є і зірочки, полосочки, всякі кружочки, зигзаги. Давайте приступати, і я вам все по ходу, по кусочкам, може, покажу. Я недавно робила ось таких прикольних паперових амонгасиків, і хочу у вас спитати. Тож, я оставлю коментарі відкриті, напишіть в коментарях, чи хочете ви, щоб я... зробила, так скажемо, майстер-клас на ось цих амонгасиків. Ось. Вони тут, короче, складаються, але одною рукою мені важко їх сложити. Його, то ось. Ми зараз з Каріною будемо пити чай. Ось чай. Шоколадка з кокосом, кіткат. Ось Каріна теж взяла. Три печеньки. І ми дивимося заодно Леді Баг, да, Карін? Да. Каріна, кстати, чашка теж як Леді Баг. Да? Я вже попила чай, і зараз буду приступати робити відкритку. Для початку мені треба вибрати бумагу. Я думаю, я візьму якусь з цих. Так. Так, кому будемо робити? Ага, придумала. І так. У мене тут, надіюсь, є 10 листочків бумаги. Повних. Похоже, ні. Перша відкриточка готова.
Кстати, Карина тоже робит открытки вместе со мной, Карина. В общем, и сейчас я хочу, наверное, пойти на кровать и с Кариной там трошки побаловаться. Да. Клубочек, Мись. Бубочка, будем уже снимать прямо эфир? А? Да, я буду старшим. Хорошо. Сейчас будем заходить туда. Да, Буба? Дивіться, як ми зробили. Ми зробили таку баночку, внутрі положили ось такий шарик з года собаки, вроді би. І туди положили таку гірлянду з бусинок. Це бусики такі. Так, да, буси з гірлянди. І вийшла така прикольна композиція. Я тут на днях вспомнила про один блокнотик, в якому я писала всякі смішні історії, ну, про свій день в виді смішних історій. Ось. І я хочу подивитися, коли в мене була остання історія. Ось такий блокнот Гапчинська. Ось Каріна опять каже вам всім привіт. Так, ну ладно, це можна дивитися, так не читайте. Це тут така... Це ми дивимося блокнот, затим ми пам'ятаєш про мій день в смішних історіях. В общем, тут да. Така дівчинка, наклейка. Що? А, це мені було скучно. І я тут вспомнила, що я малювала в 2018-2019 рік шарик, і я потім тут 2019 год, 2020, і зараз хочу похожий намалювати 2021. Ось, наприклад, деякі з малюнків, які я тут малювала. Так, зараз подивлюсь, тут реально малюнки. Да. Малюнок далі, потім ще малюнок. Look on the pink, look on the pink side. Мордашка. Да, тут мордашка. Кстати, я це мороженко вроді би в школі не мала. Я тільки що мила собі голову, покупалась уже зараз. Скільки це зараз? 8 часов уже. Ось Каріна, кстати. 8 часов. 20 часов 04 минути. І зараз ми сіли вечерять. І потім я буду сидіти, гритися біля батареї і читати, і потім вже будемо лягати спати. Та подожди! Каріна каже, що вона Дід Мороз. Щас? Ви це вірите? Я Дід Мороз! Так, іди роби смартом. Вона не любить робити смартом, тобто ментальну арифметику. А я вже... У мене волоси висохли. І я зараз буду читати книжку «Дівчата-влогери». І я, кстати, зараз на... Якій я сторінці? Я на 111-й, 6-й розділ. Ось дивіться, скільки прочитала, скільки залишилось. Всього, кстати, в цій... Це, кстати, книжка, це вже друга частина, я вже першу часть я прочитала, мені понравилось, я її за 3 дні прочитала. А цю я, угадайте, за скільки читаю? Нескільки місяців. Я не знаю, чи так вийшло. Мені перша частина, мені більше сподобалася, ніж ось ця. Тут, коротше, в книжці є, після кожного розділу, є, типа, відео. Такі, типа... Відео в виді тексту. Я вирішила зараз зняти одне відео в TikTok і буду читати. You light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. Чи знаєш ти, яка планета сонячної системи найповільніша? Це ми читаємо Каріни по смартому, там в кінці кожного раунду. Є такі
довідничок. А читай вже. Ладно, зачинаєш ти, яка планета сонячної системи найповільніша. Найповільніша планета сонячної системи – Меркурій. А ви це знали? Пишіть. Він знаходиться ближче всього до Сонця і дуже повільно обертається навколо своєї осі. Один день на Меркурії складає 58 земних днів. Нараби далі. Так. Це яке тут? Другу кімнату? Да. А, нароби. Я буду читати. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year to save me from tears I'll give it to someone special. Я вже лягаю спати. А кому понравилось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, вмійте на колокольчик, пишіть хороші коментарі. Всім пока-пока. Всім пока-пока. Спокійної ночі всім.